Подискутували на тему змін до положення про конкурс на посаду керівника державного комунального закладу загальної середньої освіти, затвердили мережу навчальних закладів загальної середньої освіти, контингенту учнів та груп продовженого дня на 18-19 навчальний рік, не підтримали дострокове припинення повноважень депутатом Олександром Глущенком, внесли ряд змін бюджетних призначень до міського бюджету, погодили актуальну програму утримання безпритульних тварин. За майже 6 годин роботи 47-ї сесії Прилуцької міської ради депутатам вдалося розглянути більше 20 ключових питань життєдіяльності Прилуцької громади, більшість із яких було погоджено. Зокрема, під час аналізу інформації керівника Прилуцької місцевої прокуратури щодо організації боротьби зі злочинністю та правопорушеннями в місті, депутати торкнулися актуальної для міста екологічної проблеми, що виникла на базі одного із сушарних комплексів, цікавилися діяльністю тендерних комітетів. Багато часу прилуцькі парламентарі присвятили змінам до положення про конкурс на посаду керівника навчального закладу. Проте, зрештою, зійшлися на думці, що даний документ вимагає більш ретельного вивчення та аналізу. В ході затвердження мережі навчальних закладів на вимогу батьків розробники проекту рішення додали 6 груп продовженого дня, що активно підтримали і самі депутати. Важливим питанням порядку денного став проект рішення щодо змін бюджетних призначень. В рамках опрацювання даної позиції депутати погодили розподіл трохи більше 6,5 мільйонів гривень за рахунок перевиконання дохідної частини міського бюджету. Детальніше про перебіг 47-го пленарного засідання дивіться у наступних випусках прилуцьких телевізійних новин.